Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі понеділка ми спілкуємося про наше із вами здоров'я, але у такий воєнний час. Зокрема, дуже важливо, коли ми чуємо різноманітні негативні новини, коли чуємо вибухи у власних містах, турбуватися про свої нерви, про переживання і стрес. Як його вгамувати, чимало є порад, але детальніше про природу стресу і про справді його лікування і все ж таки знищення у нашому організмі, за можливості, розповість лікарка-неврологиня Оксана Жешко. Вітаю вас у нашій студії, радий вас бачити. Доброго дня, шановні глядачі, слава Україні! Героям слава! Справді, нерви – це досить таки дивна штука, і я би розпочав, напевно, про природу їх говорити, але перед цим нагадаю глядачам, що вони можуть телефонувати до нас за номером телефону, який бачите на своїх екранах 0800 40 0012. Усі дзвінки за цим номером в межах України абсолютно безкоштовні. Якщо маєте свої питання, доєднуйтесь до нашої розмови. Так ось, природа нервів, яка вона? Тому що ось хвилювання з'являється. Це як захисна реакція чи щось інше? Так, дякую, що запросили. Дійсно, тема дуже актуальна. Природа хвилювання в довоєнний час і сьогодні вона дуже відрізняється. Зараз реакцію людей на цей стрес я можу назвати гострий стресовий розлад. І дійсно цей механізм спрямований на те, щоб мобілізувати тіло до стресової такої негативної ситуації, коли стоїть питання «бий» або «біжи». Мобілізуються повністю всі системи організму. Ну, добре, а як він виникає? В якому місці, можливо, який орган провокує безпосередньо стрес? Чи це наше розумове сприйняття ситуації? З вашого дозволу трошки візьму про будову нашої нервової системи. Якщо брати структури головного мозку, є структури древніші. Наприклад, якщо моя рука, тут у нас де стовбур головного мозку, тут історично древніші частини. Зверху покриває в нас кора, яка відповідає, лобна кора за аналіз, за розуміння ситуації. Коли в нас йде стресова ситуація, оця кора в нас просто відпадає, здатність до аналізу в нас втрачається, і в нас працює оця древніша структура, яка називається мигдалевидне тіло, вона відповідає за страх. Тобто вона дає сигнал організму, що треба бігти, треба тікати, треба щось робити або захищатись. Тобто, по суті, це інстинкти, грубо кажучи. Так, на перший план виходять інстинкти самозбереження і дії людини, щоб врятувати своє життя. Як може він проявлятися, окрім того, що виникає посилене серцебиття, наскільки я розумію? Так, механізмів є багато. Це саме мигдалеподібне тіло, воно пов'язане з іншою структурою, гіпоталамусом, яке вже в свою чергу виділяє, впливає на наднирники по механізму зворотного зв'язку. Воно впливає на наші наднирникові залози, які в свою чергу продукують адреналін, кортизол. На фоні цього адреналіну, кортизолу, які потрапляють у нашу кров, наші всі фізіологічні системи реагують. В першу чергу це те саме серце, почащення серцебиття, звуження судин, підвищується артеріальний тиск. Відповідно, ті люди, які страждали вже до цього артеріальною гіпертензією, матимуть високі ризики виникнення інфаркту міокарда та виникнення інфаркту мозку, то інсульту, як ми з ним боремося. Впливають також на інші системи, до прикладу, на печінку. В нашій печінці є запас глікогену, який в свою чергу розщеплюється на глюкозу. Цей високий рівень глюкози, якщо стрес постійний, рівень йде високий в крові, так само ризик цукрового діабету підвищується. Тобто, по суті, це гормонально регулюється, і ось є вкид певних гормонів, які от вже далі підвищують серцебиття і стимулюють організм більш сильно реагувати, я так розумію, навколишнє середовище і, зокрема, ось ці процеси самозахисту. Але сам цей стрес, цей процес, це якась короткотривала дія на наш організм і короткотривалий викид цих гормонів? Чи це може тривати довго? Я зрозуміла ваше питання. Гострий стрес, він йде нам на користь. Це якраз коли в нас йде гостра ситуація, наприклад, на нас летить ракета на будинок, нам треба швидко спуститися в підвал. Але буває таке, що гострий стресовий розлад
переростає в хронічний стрес. І тоді цей механізм повністю згубний, його називають повільною вбивцею. Людина не справляється з тим, щоб знизити цей сигнал мигдаловидної залози, яка відповідає за цей страх і самозахист. І тоді вона в такому стані фонової тривоги, в стані постійного хронічного стресу проживає весь цей період і ніяк не може на це повпливати. Гаразд, але чи є якісь обмеження? Скільки організм так може бути? Немає. Бо ви сказали, що це небезпечно і він починає самознищення, так, процес? Так. Організм опускає процес самознищення, і ви, на жаль, ніяк його не самі не зупините, поки не звернетесь до спеціаліста, який вам з цим допоможе. Ви вже починали говорити про органи, на які безпосередньо впливає. Це серце, яке починає сильно битися, це нирки, так? Наднирникові залози, так, печінка, шлунково-кишкова система так само, часті зараз звернення по розладах травлення, в когось це діарея, в когось це навпаки затримки, в когось відсутність апетиту, в когось навпаки булімія, вони не відчувають насичення. Це мається на увазі, коли людина буквально випускає назад всю їжу, яку з'їла, це булімія. А от добре, шлунково-кишковий тракт. Як можна повернути свій організм до того, аби все ж таки почати їсти? Тому що те, що люди не хочуть приймати їжу, я неодноразово вже чув. Потрібно таки вертати оцю кору, накрити її знову. Це історично древніший відділ мигдаловидне тіло, включити свою лобну кору і все-таки включити свій аналіз ситуації, яка відбулася. Сьогодні 40-й день війни. Потрібно вже трошки задуматись над тим, як ми живемо ці 40 днів. Я би рекомендувала всім, що дивляться наш ефір, людям повернутися до ритму життя, яким вони жили раніше. Я знаю, що це складно, але потрібно, якщо ви снідали, звичайно, омлетом, поверніть цю звичку. Снідайте так, як ви звикли, так само обід, вечеря, намагатися в той самий час, що ви жили довоєнний, той самий час берегти свої звички. Але якщо була порція, там, припустимо, 200 грамів до війни, ви кажете, до цього стресу, а зараз людина, в принципі, не хоче їсти, то чи зможе вона здолати цих 200 грамів, чи це може бути, знову ж таки, небезпечно для організму? Змушувати себе. Тут варіант тільки один. Перше правило – це подбати про себе. Коли ми подбаємо про себе, так само, як в літаку. Спочатку надів кисневу маску на себе, тоді кисневу маску на свого ближнього. Так само і тепер. Ми маємо самі подбати про себе. Шлунково-кишковий тракт, зрозуміло, серце. Тут прискорене серцебиття безпосередньо в період з цього гострого стресу, коли ви кажете, реакція початкова, а далі який вплив стресової ситуації на серцево-судинну систему? На фоні хронічного стресу, на фоні цієї фонової тривоги людина може відчувати це серцебиття доволі тривалий час. Наприклад, і місяць, і два, і довше. Вона буде відчувати без зупинку своє пришвидшене серцебиття. Тобто, якщо нормально 80 ударів, так, хвилину, якщо я не помиляюся? Не, може бути за 100 і більше. І так регулярно? І так регулярно. Це ж серце швидше зношується при цьому? Звичайно. І це потрібно, напевно, одразу звернутися до кардіолога чи до невропатолога, до кого? Якщо серцебиття залишається в такому темпі. От, власне, дякую вам за ефір. Щоб зменшити кількість звернень до лікарів, я б радила би намагатися справитися зі своїми емоціями вдома. Спочатку застосувати дихальну практику, так зване дихання життя. Воно спрямоване на те, щоб підвищити концентрацію вуглекислого газу у нашій крові. Здавалось би, навпаки, дехто може рекомендувати глибокий вдих, глибокий видих, але це так не працює. Потрібно зробити глибокий вдих, затримку 3 секунди, видих. Ротом. Ротом, бажано ротом, затримка 3 секунди, тоді вдих, затримка 3 секунди, видих, затримка 3 секунди. Так, і таким чином ми зможемо знизити серцебиття. Зменшується. Те саме рекомендують при панічних атаках. Чому рекомендують дихати в кульочок? Тому що збільшується концентрація вуглекислого газу. І на фоні цього зменшується серцебиття. Звичайно, якщо людина була схильна до панічних атак і до цього, до війни, то її напади набагато стануть частішими. Які ще методи ось такого заспокоєння, окрім дихальних вправ? Методів є багато.
тактильний контакт. Еволюційно так склалося, що наші рецептори добре реагують на дотик. Ми люди соціальні. Якщо є можливість завжди перебувати не наодинці, якби не робота, я знаю, що моя психосоматика вже би давала дуже значні збої. Робота, відволікання на якісь інші справи дуже допомагають. Якщо є можливість обійняти когось, обіймайте когось. Якщо немає можливості, ми складаємо навхрест руки і гладимо себе. А ви маєте на увазі так само когось... навхрест ноги. Когось обійняти, це якщо ми бачимо, що в людини стрес, то її ось в буквальному розумінні почіпати фізично, і ніби її організм таким чином трошки пробудеться, повернеться до реальності. Отут питання дуже спірне. Якщо ми знаємо цю людину, знайомі з нею, ми знаємо, що вона нормально зреагує на ці обійми, звичайно, ми приходимо на роботу, обіймаємося, знижує рівень стресу, знижує рівень кортизолу. Якщо ми не знаємо, хто перед нами, ми бачимо, що людина пережила якусь неприємну подію, ми не знаємо, чи, можливо, вона пережила насилля, не дай Бог, і ми до неї підходимо, хапаємо її за руки, хочемо пульс поміряти, отак, міряємо пульс, чи беремо її обіймати, так не можна себе вона входити. Вона навпаки погано зреагує, так? Тобто варто запитати перед цим, звичайно, чи можна до тебе доторкнутися. Всі дії потрібно узгоджувати з потерпілим, якщо дозволяє час. Наприклад, якщо потрібно її швидко десь з зони небезпеки забрати, звичайно, там вже не до запитань. Наступні якісь вправи ще, можливо? Позиція тіла, щоб нам заспокоїтись, треба заземлитись. Потрібно 5 точок опори. Ножки рівно, руки на стіл, п'ята точка по центру, рівно спину. Тому що якщо ви сядете так і ще й голову пустите, попробуйте зробити глибокий вдих. Це дуже складно. Якщо ми вирівняли спину, розправили плечі, заземлились, і глибоко починаємо дихати, можна ще підняти руки догори, так набагато легше. Це допомагає вийти з цього стану. Взагалі мозок і це мигдалевидне тіло, воно не відрізняє, чи це небезпека дійсно, яка нам загрожує, чи це небезпека нами придумана. Тому ми мусимо взяти контроль над своїми думками, мусимо трошки фільтрувати інформацію, має бути інформаційна дієта. Так само робити перерви між новинами. В перші дні люди не відпускали з рук телефон. До мене були часті так само звернення. У мене терпнуть руки. Кажу, а скільки ви годин тримаєте телефон перед собою в такому положенні? Каже, а так, дійсно. Так само свербіж шкіри. Це частий прояв, який зараз на нервовому підґрунті, нейродерміти, свербіж, часті звернення. Я так само, тут є дві сторони, можливо, це дійсно якась, не дай Бог, короста, яку людина підчепила в підвалі, чи від домашніх улюбленців паразити, чи це дійсно на нервовому підґрунті. Ви вже говорили про те, що дуже важливо відволіктися, можливо, на роботу, можливо, на якісь побутові справи. Багато хто прибиранням відволікає себе, я знаю, от такі випадки. Що ви порадите, які методи найдієвіші? Звичайно, відволікатися потрібно, це... Ви нікому тим гірше не зробите. Я рекомендую ті дії, які ви можете завершити. Прибирання – це дія, яку ви можете завершити і видихнути. Доконаний вид. Я це виконав. Погуляти з собакою. Домашні тварини, вони дуже знімають стрес. Погладити кота. Послухати якусь музику, яка вас асоціюється з приємними спогадами. Почитати поезію вслух. Поспівати пісень. Взагалі спів, він дуже позитивно впливає на нашу діафрагму. Наша діафрагма відповідно на дихання, і так ми заспокоїмося. Не даремно в нас стільки військових пісень, які піднімають дух, і не даремно ці воїни співають, тому що це дійсно помічна справа. Так само, щоб знизити рівень переживань, можна записувати свої переживання, тривоги на папері, але в ніякому разі їх не перечитувати. Тому що оце переживання цієї трагедії знову і знову, вона буде ще негативніше на вас впливати. Ви записали. Тобто ми використовуємо цей метод ніби як от розмова з психологом. Так. Розказали йому, і так само на папері ми це виклали, і потім можна спалити цей папір. Так, спалити, порвати, але в ніякому разі не перечитувати. Зрозуміло. Ви вже говорили навіть і про те, що стрес може в результаті призвести до цукрового діабету або ж погіршення стану, якщо людина вже має це хронічне захворювання. Чому так відбувається? Так, я вже казала, в нашої печінки є рівень, певний запас цукру навколо. І цей цукор, він розщеплюється і потрапляє в кров як захисний механізм. Тому що під час стресу нам потрібна енергія. Оце бий або біжи.
І організм сам розщеплює оцю глюкозу, в якому вигляді вона є в печінці, і кидає в кров. Якщо стрес хронічний, ця концентрація на високому рівні перебуває завжди в крові. Ви от говорили про те, що в перший час стрес і відключення кори головного мозку, ніби переходження на інстинкт, в принципі, непогано впливає на наш організм, бо ми включаємо засоби самозахисту і ось ці внутрішні інстинкти. Але чому все ж таки, коли говорять про стрес, то це завжди от негативний процес? Це не завжди негативний процес. Якби в нас були дослідження, якби це мигдалеподібне тіло було маленьких розмірів, чи воно би було взагалі відсутнє, людина не здатна до самозбереження, в неї відсутній страх. Це є зле, насправді. Угу. Якщо в людини присутній страх, в неї збільшуються шанси вижити. Ну так. Ну, знову ж таки, інстинкти самозбереження. Якщо стрес тривалий, то він однозначно діє негативно. Окрім того, я вже згадав про психологів як варіант допомоги. Чи це може здолати ось такі фізіологічні проблеми, про які ви вже сказали? Взагалі, в нас неврологія – така галузь, яка пов'язана тісно із психологією, психіатрією. Ми часто маємо звертатися до своїх колег, тому що маємо працювати комплексно. Ми працюємо фармакологічним методом, вони працюють методом когнітивної терапії, методом психологічного впливу. І так ми разом добиваємося потрібного результату. Зараз дуже багато психосоматики, тому щоб зрозуміти, віддиференціювати ті самі панічні атаки, імітація серцевих нападів, так само імітація, наприклад, гострих якихось гострого живота. Коли в нас йде стресова реакція, в нас йде напруження всіх м'язів, в тому числі м'язів живота. Вона може бути настільки сильна, що буде живіт як ніби доска. Ніби щось ріже, так? Так, всередині. Гострий біль, він через те, що в нас кожен орган має своє нервове сплетення. І ви ніяк не віддиференціюєте, чи це дійсно патологія, яка виникла, яка потребує оперативного втручання, чи це психосоматика, тільки після обстежень. Психологічну допомогу, ми з вами попередньо говорили, можна отримати багатьма способами. Зокрема, є телеграм-чат-бот, який ви зараз побачите на своїх екранах. Це Words Helping Bot. Це от слова допомагають. Якби так, ви можете там знайти і, відповідно, почати спілкування. Окрім того, пані Оксана говорила про те, що є спеціальні телефони довіри, зокрема, і від Луцької міської ради, це соціальної служби, і так само колеги із Волинського національного університету, ваші колеги, маю на увазі, тому що ви ще там працюєте, теж мають телефони. Це на кафедрі психології. Теж їх можна знайти в інтернеті. Принаймні, таким способом, телефоном поспілкуватися або ж дистанційно, якщо що, отримати консультацію особисто. Про психосоматику мушу вас уточнити, як пояснити цей процес. Тому що, наскільки я розумію, це людина сама собі, по суті, надумує якусь хворобу, і вона дійсно починає проявлятися в нас фізично. Абсолютно вірно. Ви, на жаль, ніяк не контролюєте свою вегетативну нервову систему. Цим навиком володіє малий відсоток людей, їх називають йогами, і це, на жаль, нам недоступно найближчим часом. Наведу вам приклад. Пацієнтка дзвонить до мене з гострим болем живота, прокинулась вранці, не може встати з ліжка. Ну, відповідно, я їй порекомендувала ці вправи: масажування пальців, відволікання уваги, самопоглажування, дихання, і гострий біль пройшов. Так само, як панічна атака, в людей підвищується артеріальний тиск, вона відчуває сильне серцебиття, вона відчуває біль за грудиною. Це всі симптоми того, що інфаркту міокарда. Ви ніяк не можете зрозуміти. Людина відчуває так, ніби вона зараз помре. І тому вона мусить звертатися за допомогою. З цим, звичайно, якщо провели всі обстеження, вона звернулася в лікарню, там все добре, тоді вже спеціаліст має право їй казати: слухайте, це на підставі ваших переживань, ваша підсвідомість дає таку реакцію. Тільки тоді, як ми виключимо всю органічну причину, яка можлива. То ось ми з вами обговорили, в принципі, на які органи це все впливає, але це от в тому випадку, якщо стрес довготривалий.
Але загалом час від часу ми переживаємо стрес. Побачили страшну новину, десь почули якийсь вибух. Навіть люди реагують вночі на якісь гучні звуки і бояться, що це так само якийсь вибух чи влучання ракети чи щось подібне. Такі стреси ось короткострокові, які минають вже там за 5-10 хвилин. Загалом, наскільки вони впливають на організм і що найбільше страждає? Коли це не загострюється, а ось саме короткотривало, і ми можемо це якось опанувати. Тут де ефект накопичення. Так само, як зараз багатьох людей є симптом фантомної сирени. Вони чують сирену тоді, як її немає. Це вам відповідь на ваше запитання. Воно все не минає безслідно. Ці сирени, які турбують, будять людей вночі, вони також не минають безслідно. Саме тому ворог і атакує вночі, щоб деморалізувати наше населення, звичайно, цивільне, ранніми пробудженнями. Відсутність сну несе катастрофічні наслідки для всього організму. Тому що коли людина спить, її нейрони мають продукти життєдіяльності. Вони очищуються за допомогою циркуляції спинномозкової рідини. Вона циркулює так само, як наша кров, збирає весь непотріб, фільтрується і йде знов по колу. Якщо в людини хронічне безсоння, в неї починається та сама проблема з серцем, відчуття почащеного серцебиття, людина апатична, людина в депресії, в неї починається загальна тривога і це замкнуте коло. І тоді вже без допомоги спеціаліста точно не обійтись. Тоді вже потрібне і фармакологічне втручання, і психокорекція. Якщо тривала безсоння, тоді 100% потрібно вже до когось звертатися. Ну, ви зараз почали про це говорити, і я усвідомив, що, в принципі, до вас почнуть звертатися всі. Тому що кожен зараз відчуває в якийсь момент якийсь стрес, чи він короткотривалий, чи довготривалий. Як бути всім нам зараз, українцям? Чи варто зараз приймати якісь ліки? Взагалі, я так само, як і всі лікарі, раджу не займатися самолікуванням, але я розумію, що зараз звернень по тривожних станах і цій фоновій тривозі їх дуже багато. Тому почати, можливо, з трав'яних засобів. Та сама валеріанка, та сама м'ята заспокійлива. Так само перед сном. Що я рекомендую, це відрегулювати свій режим дня. Зараз з частими пробудженнями вночі люди починають спати вдень. Якщо вже спите вдень, робити це до 2 години дня, щоб ви втомилися в цей період далі і знову могли спати вночі. Тому що нічний сон, він найкорисніший. Якщо ви починаєте спати в годині 5-6-8, ви вже потім не будете спати вночі і знову будете йти себе виснажувати. Чи можуть бути якісь трав'яні чаї заспокійливі, там щось таке подібне? Це знову ж таки на ніч, чи це потрібно регулярно замінити звичайні напої, такі як кава і там чорний чай, наприклад? Тут все діло індивідуально. Якщо, наприклад, взяти мене трав'яні чаї навпаки дуже нервують, тому що я їх в принципі не люблю і на запах не переношу. Це діло дуже індивідуальне. Якщо людина все життя пила каву, тобто потрібно спробувати перед тим, так, як от сприймати це безпосередньо як заспокійливе. Ніщо не має йти додатковим фактором стресу. Якщо людині противний цей запах, вона не повинна себе заставляти. Тоді можна випити якусь дійсну таблетку валеріанки і піти нормально, спокійно спати. Гаразд, тобто валеріанку приймати, але чи не є вже тоді некорисним велика кількість подібних заспокійливих засобів для нашого організму? Не на постійній основі, звичайно. Якщо брати вже на постійній основі, я би рекомендувала препарати магнію, вітамін В6, який дуже корисний для нашої нервової системи, і які знімають так само, забула сказати, за головний біль. Головний біль, напруги, мігрені, дуже почастішали напади. Так само пацієнти потребують корекції, дозування, тому що, нагадаю, при мігрені не можна пити антимігренозних препаратів частіше, ніж 2 рази на тиждень. Тому потрібно займатися профілактикою нападів головного болю.
Дякую вам за таку нагоду. Як це робити, до речі? Тому що, справді, на головний біль зараз скаржиться чимало хто. Звичайно. Якщо пацієнт до цього страждав мігренью, це специфічний головний біль, він йде переважно з одної сторони, пульсуючий, може супроводжуватися нудотою, тошнотою, блювотою, може бути заурою, безаурою з якимись спалахами світла перед очима. Запаморочення може бути при цьому? Може бути, звичайно. Воно повністю вибиває вас з колії, ви не здатні нічого робити. Ви хочете накритися, вас дуже подразнюють якісь світлові шумові звуки. Це є класичний мігренозний напад. Тоді, щоб його зняти, є декілька груп препаратів. Я не буду робити зараз рекламу, але для того, щоб зробити профілактику цих нападів, це, по-перше, найпростіше, це аеробні навантаження на свіжому повітрі, не статичні, аеробні, 3 рази в тиждень, мінімум по 30 хвилин. Що ми? Це якісь фізичні вправи, чи можна просто прогулятися? Можна прогулятися, як кому дозволяє стан здоров'я. Пробіжки, стрибки – це все йдуть аеробні вправи. Наступне – це корекція харчування. Деякі продукти в нас можуть викликати напади мігрені, хто до них схильний. Червоне вино, сир, горіхи потрібно виключити. І третє, якщо вже це не допомогло, корекція способу життя та харчування, потрібно підключати фармакологічну терапію на постійній основі, але це йде не протимігренозні, а йдуть інші групи препаратів, також індивідуально призначають. І як тут до кого звертатися? До сімейного лікаря, якщо ми далі починаємо постійно відчувати головні болі, чи вже звертатись до невропатолога? Якщо ви впізнали в вашому нападі оцей опис, що я описала, то краще до невропатолога. Угу. Якщо ви відчуваєте якийсь інший типу головний біль з тиснучого характеру навколо чи в потилиці, це переважно головний біль напруги або характерний для підвищеного артеріального тиску, тоді з цим може справитись і сімейний лікар. Як бути далі? Зараз ми відчуваємо, вже як ми обговорили, або довгостроковий стрес нашого організму, або ж короткострокові якісь напади в період сирени, в період якогось хвилювання і такого іншого. Загалом, на наш організм. Що це в результаті буде? Чи можете ви спрогнозувати ось загальну картину українців вже от після цих всіх подій? Я просто хочу дати свої поради. Я, знаєте, як депутат хочу зараз вийти з цього питання. Хочу дати свої поради для того, щоб люди не відчували почуття провини за те, що вони зараз вдома в комфорті, а хтось зараз лежить мертвий. Звичайно, не можна без сліз, без болю дивитись на ті події, які ми бачили вчора. Це жахливо, це не можна виправдати. І просто я хочу дати такий посил людям, що ви є найцінніший скарб своєї нації. Ви є найцінніший, що є цієї країни. Ви повинні самостійно справлятися, в першу чергу допомогти собі. Чи знали ви, наприклад, що в світі існує сховище, де зберігаються насінинки всіх рослин? Тому що деякі вищі цього світу вирішили створити ядерну зброю, і, відповідно, деякі люди опозиції вирішили врятувати цей світ. Так само люди, які виїжджають за кордон. Ви є тими насінинками, які зараз в тому сховищі. Нам потрібно зберегти наш генофонд, нам потрібно зберегти пам'ять нашого народу, потрібно цінити те, що ми маємо, допомагати тим, хто зараз втратив свої помешкання, хто втратив рідних. Так само хочу трошки зачепити посттравматичний стресовий розлад. Mm-hmm. Він по класиці має декілька фаз. Фаза шоку, фаза заперечення, фаза гніву, несправедливості, чому хтось дозволив цьому статися, фаза депресії і фаза прийняття, фаза будування майбутньому життя навколо цієї порожнечі. Тому що ця порожнеча не затягнеться нічим. Я так розумію, що це неминучі фази, які пройде кожен українець, який зараз переживає за ці події, які відбуваються. Звичайно. Я тому їх і перечислила. Хтось на цій фазі першій затримується довше, хтось на другій, хтось на третій, хтось переходить з фази на фазу, потім повертається назад. І це неминучо? Це неминучо. Це психологія і реакція нормальної людини на ненормальні події. І тому вся реакція, всі емоції, які ми зараз відчуваємо, чи це гнів, чи це страх, є абсолютно нормальними. Тому якщо ви хочете поплакати, поплачте. Ви хочете покричати, кричіть. Дехто
мовчить, дехто не говорить, дехто не хоче нікого бачити. Це є найстрашніше, тому що коли ти проживаєш емоції, ти полегшуєш собі страждання. Якщо ти їх не прожив, ти заганяєш себе зразу в фазу депресії, яка є найнижчим рівнем взагалі нашої психології, вібрації. І дістати людину з цього рівня дуже важко. Я тоді перефразую своє останнє запитання і інакше спробую наштовхнути вас на відповідь про те, із чим ще будуть люди далі звертатися до невропатолога, зокрема, із нервами, окрім головного болю, про що ми вже обговорили. Ті самі серцево-судинні захворювання. На жаль, зараз так само збільшився ризик інсультів, інфарктів. І це, знову ж таки, на фоні стресу. На фоні стресу, звичайно. Страждають всі системи організму, яку ми не зачіпимо. М'язова, ендокринна, гастросистема, кишково-шлункова, розлади харчової поведінки, ті самі дерматологічні проблеми. Воно все через те, що людина в фоновому стані тривоги та хронічному стресі. Це неминуче, але для того ми сьогодні з вами і проводимо цей ефір, для того, щоб люди включили нарешті цю лобну кору, щоб вони зменшили вплив мигдалевидної залози, яка відповідає за страх, за оцей стан бий або біжи, і були здатні до аналізу ситуації. Так само рекомендую вправи, які включають дві півкулі, тобто ці вправи, які ми робили в дитинстві. Оце, знаєте, оце, щоб ми включили дві півкулі. Вони є дуже помічні. Їхніх варіацій є безліч. І чи може відволікати, там, наприклад, читання не новин, а якоїсь художньої літератури чи якихось там аналітичних текстів чи щось подібне? Звичайно. Люди в нас в Україні є категорія людей віруючих, яким читання Святого Письма є дуже заспокійливе. Вони свою віру, вона їм завжди допомагає, вони читають це письмо, вони цим заспокоюються. Є категорія людей, які до цього не читали Святого Письма, і їм може допомогти якась психологічна література, тому що історія в нас не нова, вона йде по колу. Люди переживали жахи століттями назад. Візьмемо той самий Другу світову війну, ті самі концтабори. Голодомор. Хочу навести до прикладу відомого психолога, психотерапевта, невролога Віктора Франкла. Він є австрійцем єврейського походження. Його запроторили в цей концтабір в 42-му році. І єдине, що його рятувало, він тоді так казав: я з водянкою, загнившою на нозі, я вже схуд, на мені тільки одна шкіра та кістки, я не можу це витримати, але знаєте, що мене тримало? Те, що я собі в голові уявляв, як я читаю лекції студентам про те, як вижити в концтаборі. І він жив цією думкою, він допомагав людям, які були готові піти на суїцид в тому концтаборі, він врятував дуже багато людей. Він втратив повністю всю свою сім'ю, крім рідної сестри, яку депортували в Австралію. І через 2 роки, 7 місяців він вийшов з концтабору. Він видав декілька книг «Людина в пошуках сенсу». Це є такий приклад логотерапії, терапії сенсом, якщо дослівно перекласти. Людині завжди потрібно мати сенс життя. Це також напрям роботи. Мені здається, що вони, якщо не помиляюсь, в кінці залишалися безпосередньо в концтаборі і не знали, куди йти, бо це і вже було їхнім сенсом життя, на жаль. Так. На сам кінець, і вже підсумовуючи, питання щодо перших дзвіночків, з якими варто прийти до невропатолога, перевірити свій організм, аби не довести його до інфаркту, інсульту, чи, можливо, вже якихось серйозних мігреней. Для мене, як невропатолога, найстрашніше – це є відсутність сну. Тому що без сну людина не відновлюється, страждає всі її системи. Вона працює на самознищення, на зношування, і з цим однозначно потрібно втручатися. Якщо людина більше тижня нормально не спить, це вже привід прийти до невропатолога. Нормально не спить – це всю ніч не спить чи постійно прокидається? Тут є різні фази. Важкість засинання, наприклад, до 4-ї ранку, вона крутиться і там спить до 7-ї. Це
також є приводом для звернення. Можливі часті прокидання, це також є. Це різні види порушень сну, але це все відноситься до інсомній, до безсоння. Так само ці часті мігренозні напади, які потрібно щось робити, тому що мігренозний напад, на жаль, також не проходить безслідно. Якщо зробити МРТ пацієнтам, яких часта мігрень, там є вогнище ангіопатії, напевно, вже пацієнти з мігренозними нападами, половина більше зробили собі МРТ, їх побачили, злякались і пішли далі жити з тим, з тією картинкою перед очима, що в них цяточки в голові. В принципі, це не смертельно, але це все одно. Це якісь підвищення температури, правильно, в якихось конкретних точках? Судинні вогнища, так само, такі міні-інсульти. Взагалі, тема мігрені дуже довга, широка, це займає можливо, весь ефір. Ми з вами ще зустрінемося обов'язково щодо цієї теми. Я вам дякую, що завітали, практичні поради ми від вас отримали, а потрібно все ж таки намагатися впоратися із власним стресом, якщо він триває довго, і це не реакція на якусь конкретну подію 5-10 хвилин, заспокоювати себе відволіканням, заспокоювати себе книгами, музикою, дотиками, якимись, можливо, фізичними вправами і тим, що менше тримати телефон в руках і листати новини, а якось обмежувати доступ до цієї, на жаль, постійно негативної інформації. Абсолютно вірно. Дякую вам. Дякую ще раз. Вам обов'язково ще зустрінемося у нашій студії. Я нагадаю нашим глядачам, що гостею була лікарка-неврологиня Оксана Жешко із Волинської обласної клінічної лікарні. І нагадаю ще вам, що ви традиційно можете приєднуватись до нашого ефіру щопонеділка о цій порі на 12-му каналі. Залишайтеся здоровими і до зустрічі!